Миколаївській міській раді відбувся брифінг стосовно проєктів громадського бюджету. Спортсмени з Миколаєва з чемпіонату шахів привезли 5 медалей. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. $15 мільйонів передбачено на проєкти громадського бюджету на 2020 рік. Про це повідомили під час брифінгу в міській раді міський голова Олександр Сінкевич та директорка департаменту економічного розвитку міської ради Тетяна Шуліченко. Станом на 23 квітня подано 5 проєктів, 3 великих, на які передбачено від 300 тисяч гривень до мільйона, і 2 малих, вартістю до 300 тисяч. Кожен з миколаївців зможе взяти свою ідею, підготувати проєкт, і зробити так, аби миколаївці з його двору, дому, району і взагалі з міста повірили в його проєкт і проголосували, віддали свій голос. І цей проєкт став реальним втіленням того, що він задумав, і всі миколаївці раділи з того, що вони мають можливість впливати на життя не лише в засобах електронної комунікації, а і в реальному житті, на прикладі проєктів громадського бюджету. Проєкти подаються протягом 45 днів до 24 травня включно. Проєкти подаються до відділу звернення громадян, які сьогодні розташовані у нас на другому поверсі. В будь-який робочий час ви можете подати проєкт. Хто ж може подати проєкт? Це автор, який мешканець, є мешканцем міста, і вік його від 14 років. До речі, місто Миколаїв – це одне з небагатьох міст, де вік такий досить такий молодий для авторів проєкту. В основному це 18 або 16 років подача проєктів. На 2020 рік, окрім малих та великих проєктів, передбачені соціальні проєкти. На них виділять не менше 10% від громадського бюджету. У Києві завершився чемпіонат України шахів серед дівчат та юнаків до 18 років. Спортсмени з Миколаєва виграли 5 медалей. 16-річний Андрій Левицький займається шахами 10 років. На чемпіонаті України здобув золоту медаль у класичному виді. Їхав з мислями і надіждою на хороший результат. Їхав з думками та надіями на гарний результат, на потрапляння до призової трійки. І оцінюю, звісно, позитивно. Для мене це, мабуть, а найбільш значущий успіх в кар'єрі. Відповідно, я дуже задоволений. Чемпіонат розіграли за круговою системою. Участь у класичному виді брали більше 50 спортсменів. Андрій Левицький говорить, на таких довготривалих змаганнях багато уваги приділяє турнірній стратегії. У мене був план на свій виступ, якого я, в принципі, дотримувався і задоволений результатом. Тобто максимально стабільна гра і активний позиційний тиск на суперника. 15-річний Владислав Ларкін взяв участь у 2 видах програми з 3 можливих. Я їхав тільки на рапід і бліц. У класиці я не брав участі, тому що мені було потрібно школу наздоганяти. Тому я думав просто пограти у шахи для задоволення і, якщо вийде, потрапити до трійки. У рапіді Владислав Ларкін не здобув призове місце. У бліці, де кожна партія триває не більше 3 хвилин, шахіст виборов золото. У 11 турах цього виду миколаївський спортсмен випередив за очками всіх суперників. Каже, турнірних задач для себе не ставив, грав розкуто, тому і досяг успіху. Просто грав у шахи для задоволення. Зазвичай, якщо грати просто для задоволення, якщо хочеш що-небудь виграти, тоді й виходить. Бліц, здається, тільки так і виграється. Перші 5 турів я грав спокійно, потім, можливо, через те, що не було перерви на обід, там можна просто втомився. І трішки гірше починаю грати. Але потім я все-таки зібрався і наприкінці вже виграв. Однаково з Владиславом Ларкіним кількість балів у бліці набрав ще один миколаївський шахіст – 15-річний Владислав Сидорика. Поступився за додатковими показниками. Також спортсмен здобув 2 позицію у класиці і 3-ю у рапіді. У мене була тактика на всі турніри. Максимально граю на перемогу, жодних нічиїх. Тобто тільки перемоги намагаюся здобувати. Якщо навіть програю партії, не засмучуюся. Але головне, я вважаю, я нічиїх не робив у турнірі особливо багато, і це мені принесло успіх. Я вважаю, що показав достатньо непоганий рівень, оскільки в усіх номінаціях трохи не вистачило до золотої медалі, але все одно, не дивлячись на це, я вважаю, що це дуже достойно, адже я єдиний серед юнаків взяв 3 медалі.
Такі результати надають право спортсменам взяти участь у континентальному або світовому чемпіонаті. Шахісти присвячують свій час тренуванням, аби підготуватися до цих виступів. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я передаю слово у ранкову студію «Нового дня», а наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. До зустрічі!